100 мільйонів урядом було виділено саме на 100 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури. Днями читали повідомлення від наших енергетиків, що ну принаймні 2-3 тижні знадобиться для того, щоб в області на деокупованих територіях відновити енергопостачання. Так само спілкувалися з Сергієм Лещенко, який зі свого боку коментував, що буде відновлено вже найближчим часом сполучення з залізницею. В цілому, як ви оцінюєте перспективи, якщо говорити і про місто, і про область деокуповану, перспективи цих територій для все ж таки можливості там залишатися? Тому що дуже багато людей ну, не воліють залишати свої домівки, так як їм того радять на зимовий період. Дійсно, ви знаєте, потяг уже вирушить цього тижня з Херсону, який дозволятиме людям ну, найперше приїхати в свої домівки, подивитися, який стан їхнього житла. І за певних обставин повернутися назад. Буде частина тих людей, які будуть мати певні труднощі. Я знаю, що запланований робочий візит і вже там був на місці уповноважений з прав людини, і тепер сама організація планує туди поїхати. Це в першу чергу стосується огляду ситуації, яка пов'язана з переміщеними особами щодо стану фінансування їхніх спроможностей, чи що вони можуть собі сьогодні дозволити, що вони можуть оплатити. Якщо ми говоримо про пошту, то ви знаєте, що відновлено вже надавання пенсій людям, які там були, або ті, котрі захочуть повернутися. Це дуже важливо. І ще один момент – це є котельні. Тобто ми сьогодні з вами розуміємо, що для того, щоб подати тепло, потрібно мати, як це зробити. Швидше за все, це будуть певні генератори для тих будинків, де буде для цього можливість. Але це є у співпраці з енергетиками і це взагалі у співпраці з місцевою владою. Що дуже важливо, що сьогодні місцеві депутати Херсонські, обласні і міські, всі, що мають можливість, я все ж таки вважаю, що вони повинні повертатися в місто. Звичайно, сьогодні стоїть питання, коли повернуться до них їхні повноваження. Але я думаю, що це ще цього року не варто поспішати, треба стабілізувати ситуацію. Для того, звичайно, до війни. І що ще стосується інфраструктурних моментів, звичайно, для нас дуже важливо, це є, щоб працювали аптеки, щоб люди могли отримати певний якийсь громадський транспорт курсував, і щоб люди могли забезпечити собі базові моменти.